Волинські господині продовжують тримати тил на кулінарному фронті. У селі Заозерне Головненської громади жінки напекли смаколиків для наших воїнів. До збору продуктів на передову долучилися жителі Любомльщини та Шатчини. Врешті і солодощі, й інші домашні наїдки передали військовому капелану Роману Скіраку, який повіз передачу на передову. Також з Шацька до бійців поїхали батарейки, плівка, рукавиці, продукти та багато іншого.